Вітаю, друзі! Хочу показати дуже класну легесеньку бавовняну сукню для дівчинки від бренду Манго. Дуже класний, легкий, повітряний фасон. Це 100% бавовна, показує матеріал плисяка. Маємо дуже крутий такий квадратний виріз, а також машинну вишивку. Дуже круто виглядає фасон, не обтягуючий, він такий вільний, розширений. Об'ємні рукавчика з гумочками. Ось так виглядає платічко ззаду, дуже-дуже приємно на дотик. І додатково ще маємо бавовняну підкладочку. Ідеально підходить для літнього періоду. Можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua.